Кросівки Nike Arrow Low. Модель виконана в заниженому профілі. Верх зі шкіри та міцна конструкція забезпечують комфорт кожного кроку. Затишне внутрішнє оздоблення і гнучкий язичок забезпечують щільне прилягання без зайвого тиску. Внутрішня устілка з піноматеріалу гарантує анатомічно правильне розташування ступні і додаткову амортизацію для підвищеного комфорту. Посилений задник відповідає за підтримку і надійну фіксацію п'яти. Проміжна підошва виготовлена з піноматеріалу EVA, що володіє відмінними амортизаційними властивостями і додає стопі додаткову стійкість. Зносостійкий протектор гарантує оптимальне щеплення з різними типами поверхні. Nike Swoosh Branding.